Футбольний клуб «Тернопіль» продовжує свій міжсезонний збір поєдинками з різними командами. Цього разу поганяти м'яча до муніципалів приїхала збірна вільних агентів України. Колишні гравці футбольних клубів «Полтава», «Нафтовик» з Охтирки, «Алчевська сталь», «Десна» з Чернігова, вихованці київського «Динамо» та багатьох інших команд з'їхались до Тернополя на 10-денні тренувальні збори. Саме у нашому місті вони розпочали готуватися до відповідальної поїздки за кордон. Вони всі знаходяться субідні агенти і на даний момент з нашої ситуації в нашому футболі лишилися без клубів. От ми вирішили зробити таку команду і поїхати в Польщу. Це на запрошення наших польських друзів, там президенти, в них там є декілька там, чоловік, 10, які бажають, щоб трошки укріпити свої команди, там другої, першої, третьої ліг польських. І вони запросили нас, щоб ми, ну для того, щоб поїхати туди, то нам треба підготуватися, тому ми їх зібрали в Тернополі. Збірна вільних агентів України планує зіграти у Тернополі щонайменше 5 матчів. Перший поєдинок провели із муніципальним клубом нашого міста на стадіоні педагогічного університету. Ми могли відказати. І хай вони з нами тренуються, ми з ними зіграємо спари, направда, на неділю, певно, зіграємо в понеділок. І дав би Бог, щоб на центральному стадіоні зіграли. І повірте одно, це буде свято. Це теж футболісти, які є. Ну нині, ви бачите, футболістів багато, команд мало. Ми не можемо гадати, як воно мало бути. Я кажу одно, що все робимо для футболу, даємо. Може, якраз тут пригодиться в українському футболі. Може, з цих людей, які до нас приїхали, щоб грати збірну України. Поєдинок завершився із впевненою перемогою тернополян 5-1.